використовує автомобіль під фарбування. Це надається риска, така царапина, для того, щоб фарба лягла і трималася. Так готує перед фарбуванням автомобіль для військових учень Вищого професійного училища номер 4 Валерій Талан. Цей етап роботи, каже, може тривати до години. Обіжирюється і тоді вже можна красити. Витираємо від пилюки, щоб приклеїти пленку на скло, щоб його не закрашувати. Над фарбуванням автомобіля працює також одногрупник Валерія Валентин Третяк та його батько Віктор. Чоловік розводить матову фарбу темно-зеленого кольору. Її, каже, на цю автівку може піти 2,5 банки. Може, дуже багато машин не матують, і після мойки машина просто облазить фарба. Виливаємо, процюжуємо, щоб не було, не забивало пульверизатор. Фарбою покриває з пульверизатора машину Валентин Третяк. Каже, це його 12-та автівка, яку разом із батьком готують для військових. За останні 2 місяці це 7-й привезений волонтерами автомобіль, який учні випускних груп безкоштовно фарбують для військових, розповідає директор закладу Сергій Михайлов. Загалом за 2 роки, каже, підготували 35 таких автівок. Враховуючи те, що ми готуємо кваліфікованих робітників з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, компетентність, одня із компетентність якої є фарбування автомобілів, тому ми активно залучаємося до цієї роботи. Працівники навчального закладу збирають кошти на розхідні матеріали, зокрема на фарбу, каже Сергій Михайлов. Її купують різних кольорів, залежно від пори року, бо це впливає на маскування авто, говорить Валентин Третяк. Зелений, темно-зелений, білий, сірий. Яка хлопцям потрібно, таке й робить. Цього разу, каже, військові замовили вже зелений, бо весна. В основному бойові дії, в полях, в лісах такого. І її менше буде кидатись в очі, щоб противник її не бачив. Сьогодні фарбують вантажний мікроавтобус. Віктор Третяк каже, на фронті авто – це розхідний матеріал. Розповідає, за можливості безкоштовно ремонтує нашим воїнам автівки з початку повномасштабного вторгнення росіян. І машини побиті є, з передка приходять, робимо, відправляємо назад, ремонтуємо, фарбуємо. Цю «Тойоту» завершать фарбувати до вечора, каже Віктор Третяк. За ніч фарба висохне. Вранці волонтери автівку повезуть на фронт. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.